У банку підконтрольному екс-президенту Порошенку значний відтік депозитів. Міжнародний інвестиційний банк втратив більше 2 мільярдів гривень, або 72% депозитів. Зменшилася і кількість вкладників з 30 до 18 тисяч фізичних осіб. Нагадую, у листопаді 2019 року Петро Порошенко переписав значну частину акцій МІП на свого сина. За 9 місяців минулого року активи цього банку скоротилися в 3 рази. От, пане Ігор, як з вашої точки зору, я так розумію, що коли Порошенко перестав бути президентом, цей банк втратив надійність і таким чином потікали вкладники? Знаєте, колись в Сполучених Штатах один банк також запустив рекламу, що в нашому банку тримає гроші президент. Да? І зрозуміло, що кількість вкладників суттєво збільшилася. Тому тут, ну, коли він був при владі, був президентом, всі, ну, там, хто знав, що цей банк так чи інакше відноситься до його сфери впливу, ну, тут на той момент не прямо, бо там якісь же штраси сліпи створили, чи що. Ну, кількість вкладників зросла. Зараз він не в привладі, плюс ми тут обговорювали справи, які там штампував колишній директор ДБР. Зрозуміло, люди дивляться за кон'юнктурою, забирають гроші, вкладають в інший банк. Якби у нашого нинішнього президента був свій банк, я думаю, що зараз би кількість вкладників там суттєво зросла. Ну, оскільки в нього банку свого немає, поки що, можливо, да? Ну, вкладають куди там, в інші, приват той же, чи державні банки. Тому тут історія, насправді, ну, абсолютно, ну, нормальне, це просто неправильне слово, да? Ну, вона звична. Да? В країнах, в яких дуже тісний взаємозв'язок бізнесу і політики, зрозуміло, що підвищення економічної спроможності, фінансової стабільності у тих чи інших бізнесменів спостерігається, коли вони перебувають при владі. Коли вони з влади йдуть, в них, як правило, є певне провисання, падіння, а іноді взагалі банкрутство. Це також, в принципі, існує така історія. Дякую, пані Оксано. Як ви можете це прокоментувати? Я так розумію, побачили, що навіть Порошенко зняв гроші і думаю, ну, краще, мабуть, перестрахуватися чи як? Ну, якщо ми вже говоримо про банк президента, то у нас є така фірма «Зеленбуд», то може тепер буде «Зеленбанк», от, або якийсь «Грінбанк», тому що американці мають «Грінкарт». Ну, тобто у нас тепер все має позеленіти, а, на жаль, поки що зеленіє тільки український виборець. Мабуть, що зеленіє чи з переляку, чи зі злості. Я ще не класифікувала цього процесу. Але от коли нам казали, що, Боже ж мій, ми стільки покладали сподівань там на президента Ющенка, про руки якого ви згадали. Да? Боже, ми от всю свою душу віддали йому і серце, ми на Майдані за нього стояли. Потім наступний Майдан, ми опять все віддали, сам, що залишилися, рештки серця і рештки душі. Я так розумію. Ну, це десь там теж пішло по відомості. От. І виявилося, що знову розчарувалися. Потім вже от порахували гроші, я не знаю, там Петр Олексійович зняв свої, може, якісь там купував приладдя для наступного Майдану, це ми так пробуємо жартувати у сьогоднішню новорічну ніч. Але виявилося, що дешевше зробити електронний Майдан, електоральний Майдан, просто-напросто отак от сагітувати виборців, які 73% віддають за одну єдину команду. А тепер, ну, сіли, і якщо не розчарувалися, ну, то замислилися, тому що всі завжди повторюють, що не можна оцінювати там роботу, наприклад, Кабінету міністрів раніше, ніж за 100 днів. Не можна оцінювати роботу президента раніше, ніж за 100 днів. От якщо ми порахуємо оці скільки разів по 100 днів ми давали карт-бланш, ну, нашим керівникам, так, ну, то виявляється, що ми так насправді, ну, фактично все своє життя сидимо в очікуванні оцього покращення. А покращення, воно не надходить і нічого з цього не виходить.